«Поверніть героїв додому». 30 учасників акції зібрались у Хмельницькому підтримати українців, котрі перебувають у російському полоні. Проросійська церковна література. Книги, які виявили у бібліотеці єпархіального управління Свято-Покровського кафедрального собору, досліджує Служба безпеки України. У Шепетівці відкрили інклюзивну кав'ярню, в якій працює людина із синдромом Дауна. Слава Україні! Героям слава! В мене вийшов мій товариш з Донецького СІЗО і змог витащити з собою список, хто ребята сидять там, у кого нет зв'язку з родичами. Товариш Артем Матвієв, глава ГБР Донецької області, попав у плін в перших числах березня. До кінця лютого місяця був у полоні. Цих хлопців, з ким він сидів в камерах, запам'ятував, щоб видати інформацію. Востаннє брат виходив на зв'язок у травні минулого року, каже учасник акції «Поверніть героя додому» Андрій Бігняк. У мене в полоні рідний брат. Вже 18 травня буде рік. Він виходив з Азовсталі. Те, що ми самі знали, що він знаходиться на території Росії, в Ростовській області, в Камінь-Шахтинську. Ось все. Суспільству необхідно нагадувати про наших полонених, говорить Андрій Бігняк. Доносити людям, що там багато наших хлопців ще, які якби є живі. На акцію приходить з серпня минулого року, розповідає її учасниця Христина Віняр. Підтримати жінок, тобто дружин, матерів, чоловіків, дітей, яких знаходяться в полоні, тому що я українка, тому що я небайдужа хмельничанка, і мені болить разом із ними. І не хочеться, щоб люди забували про те, що війна є, війна йде, війна триває. Наші хлопці, дівчата, вони у полоні, і це наш обов'язок їх витягнути звідти. За словами Лесі Стебло, акція «Поверніть героїв додому» є 35-м заходом з початку його заснування у серпні 2022 року. Акція на підтримку наших військовополонених, тих, хто сьогодні чекає на визволення. Акція на підтримку родин військовополонених, тому що їм дуже складно, дуже непросто. Акція на підтримку тих, хто, на жаль, вже втратив своїх близьких. Війна принесла дуже багато сліз, але війна і показала нам справжність людей. За словами організаторки акції «Поверніть героїв додому» Лесі Стебло, наступну заплановано на 14 квітня. Михайло Жила, Віктор Кривий, Суспільне новини, Хмельницький. Літературу, яку виявили у бібліотеці єпархіального управління Свято-Покровського кафедрального собору, досліджує Служба безпеки України із залученням фахівців. Про це розповіла прес-секретарка управління Служби безпеки України у Хмельницькій області Людмила Рябчук. У приміщеннях храму працювала ревізійна комісія, яка описувала майно, говорить керівник релігійної громади собору Юрій Смаль, і показує фото знайдених там книг. І там було виявлено дуже багато, на нашу думку, літератури, яка несе в собі ненависть до України, закликає до війни і прославляє русський мир. Юрій Смаль каже, чимало виявленої періодики видано у Росії. Там були знайдені періодичні видання, друковані газети, статті, в журналах статті, літературне видання, книги. Все було надруковано російською мовою, більшість було видано на території Російської Федерації. Роки різні. За словами Юрія Смаля, знайдену літературу передали в Службу безпеки України. Безпосередньо звернулися в СБУ Хмельницької області і відповідно з заявою, з документами, актом, додатком переліку документів і переліку літератури, яку ми виявили. Ми все здали туди. Деякі фото книг, що надав нам Юрій Смаль, ми надіслали керівниці аналітичних проєктів з протидії дезінформації Міжнародного центру протидії російській агресії Валентині Биковій. Свою оцінку вона озвучила телефоном. Я так бачу, звичайно, для церковників літературу. Періодика, до того ж це стара періодика. Мене більше турбує інше. Те, що всі ці церковнослужбовці, вони є лідерами суспільної думки для своїх вірян. І те, що вони читають, то одне, а те, що весь цей русський мір, так званий, вони їм індоктринують своїх вірян. Як може впливати Росія на свідомість українських вірян через літературу, Валентина Бикова каже. Ця література, вона стає підґрунтям
живільним для того, що все це виливається в конкретні дії. І, зокрема, в неповагу до наших військових. В самому слаганні з нами Бог також немає нічого поганого. Погано тільки те, що ми русські, з нами Бог. Тобто створюється таке враження, що ну, якась богообраність однієї окремо взятої нації, а з іншими націями Бога немає. Чи може Росія використовувати церкву для пропаганди, Валентина Бикова розповідає. Не тільки може, так воно і є. Це ми побачили ще в 2014 році. Полковник ФСБ Гіркін, Стрілков так званий, він спочатку відвідав Крим, саме у складі церковної делегації. Потім ми це спостерігали по монахах Святогорської лаври, які ховали там і зброю у своїх скитах і ховали терористів. Представники Української православної церкви, що донедавна правили у соборі, ситуацію з бібліотекою коментувати відмовились. Нагадаю, 2 квітня мережею поширили відео з побиттям колишнього військовослужбовця у Хмельницькому Свято-Покровському соборі. Того ж дня на загальних зборах понад 1000 містян проголосували за перехід релігійної громади храму до Православної церкви України. Вікторія Мельник, Юрій Чорний, Суспільне новини, Хмельницький. Колишній військовий Артур Ананів, якого у неділю побили і виштовхали Свято-Покровського кафедрального собору, продовжує перебувати на стаціонарному лікуванні у Хмельницькій міській лікарні, куди його поклали 2 квітня. Про це він розповів телефоном. Чоловік каже, у нього закрита черепно-мозкова травма, забій головного мозку. Так, я продовжую лежати в лікарні, проходити обстеження і лікуватися. Розмовляв з нейрохірургом, ходив до нього, то він казав, що там оцей очах, там де забій, то він вже в мене почав потрошки розсасуватися, то не потрібно буде оперувати. Сказали лежати, мені потрібен спокій. Як розповіла начальниця сектору комунікації головного управління Нацполіції Хмельниччини Інна Глега, за заявою, яку написав 3 квітня Артур Ананів, нині триває розслідування. У нас по факту проводиться розслідування, оголошено про підозру по статті 125. Стаття 125 Кримінального кодексу України – це легкі тілесні ушкодження, це є проступок згідно чинного законодавства, а у випадку з проступками такого поняття, як обрання запобіжного заходу, немає. Оголосили про підозру, далі все решта – це опитування, слідчі дії, це є таємниця досудового розслідування. Музика. 18-річний Вадим із синдромом Дауна. У кав'ярні, яку сьогодні відкрили у місті Шепетівка, працює офіціантом. За допомогою волонтерок робитиме відвідувачам каву. Каже, хвилювання зовсім не відчуває. Я міг працювати в кав'ярні. І маю сильні роботи. Маю міг дослідність. В області це перша кав'ярня, де працює людина із ментальною інвалідністю, розповіла голова громадської організації «Діти Сонця», ініціаторка створення закладу Людмила Наумець. Спонукав до цього мене мій власний син, звичайно. Цю ідею вже досить довго і досить давно я виношую. І коли виповнилося моєму сину 18 років, я зрозуміла, що потрібно діяти, і діяти вже. Таким ніби як кроком до цього став оголошений урядом грант «Є робота». Коли я про нього почула, я вирішила, що, можливо, це мій шанс. Першим відвідувачем закладу став друг Вадима Ярослав. А як тобі кава смакується? Кака. Смачна? Да, да. Анна Шаховцова – бариста. У кав'ярні на волонтерських засадах. Каже, з людьми із синдромом Дауна впрацює не вперше. Трішки хвилювань все одно є, а про роботу скажу, що це були лише такі виховні години для таких діток. І це все було лише у школі. Ми з ними займались, проводили також різні майстер-класи, допомагали їм, танцювали, співали, аби бачити їхні посмішки на обличчях. Шепетівчанка Майя прийшла до кав'ярні з мамою. Про своє ставлення до інклюзивної кав'ярні каже. Я тільки позитивно, тому що ну, це люди, це чиїсь діти, вони мають ну, працювати, відчувати себе нужними. Ну, дуже позитивно. Я то, з мамою ми гуляємо, кажу, мамо, пішли обов'язково. За словами Людмили Наумець, кав'ярня буде надавати послуги підтриманого працевлаштування і соціально-побутової адаптації. Послуги соціальної адаптації ми будемо надавати в вигляді майстер-класів і занять по кулінарії, творчих занять. Ми плануємо залучати волонтерів, які будуть також там допомагати проводити нашу діяльність. Люди із синдромом Дауна потребують супроводу соціального педагога на робочому місці, розповідає президентка Всеукраїнської благодійної організації «Даун-синдром» Тетяна.
Тетяна Павлюк. Соціальний педагог має знати бажану людину до того, як вона йде працювати, щоб зрозуміти її можливості, її обмеження. Це підготовка колективу, куди вона йде обов'язково, підготовка роботодавця і потім інтеграція цієї людини. Інколи цей процес може займати 3 місяці. Заступниця міністра економіки України Тетяна Бережна каже, облаштування кав'ярні обійшлося у 250 тисяч гривень грантових коштів. Ми дуже щасливі, що пані Людмила відкрила цю прекрасну кав'ярню, використовуючи державну допомогу, а саме грантові кошти грантової програми «Власна справа». Отримавши грант минулого року, зараз вона використала грантові кошти на те, щоб обладнати цю кав'ярню. Ми пишаємося підприємцями, які навіть під час повномасштабного вторгнення, під час війни розвивають бізнес, сплачують податки, працевлаштовують людей. Валерія Ковальчук, Дем'ян Цегольник, Олександр Горішевський, Суспільне новини, Хмельниччина. Другий рік хмельничанин Андрій Полушкін з дружиною та двома дітьми живе у будинку з пошкодженим дахом та міжкімнатною стіною замість опорної. Вона є спільною для всіх кімнат і виходить на вулицю. Будинку понад 100 років і тонка стіна вкрилась тріщинами через рух транспорту, що проїжджає повз, каже власник. А почалося все у 21-му році, коли другу половину будинку викупив підприємець Олександр Іскрицький. Він подзвонив нам, ми з ним зустрілися, і він говорить, що я буду будувати магазин, тобі переживати немає чого, я зроблю незначну реконструкцію будинку, показав фотографії, я вам надам, які справді взагалі не викликали якоїсь там занепокоєння чи ще щось. Там була незначна перебудова. Ось. І коли тут розпочалося 2 роки назад це будівництво, дивлюся, що за три дні частина будинку була взагалі знесена. Під час демонтажу підприємець зачепив також комунальні мережі сусідньої триповерхівки, говорить її мешканка Надія Бондаренко-Зелінська. Коли я запитала співробітників, що вони роблять і взагалі, яке вони мають втручання, мають право втручати в роботу комунальних мереж, вони значили, нам сказали, ми будемо переносити, значить, люк і всі інші комунікації. Кажу, тобто, ви що, є представниками органів влади. Під час знесення своєї частини будинку підприємець не надав ніяких пояснень, каже Андрій Полушкін. Після того вони з дружиною стали звертатися у всі можливі інстанції з вимогою зупинити роботи, які шкодять їхньому помешканню. А також надали розголос у цій справі у місцевих ЗМІ і подали до суду. Ухвалою Хмельницького міськрайонного суду будівництво заборонили. З тих пір Олександр Іскрицький на своїй території не з'являється, каже Андрій Полушкін. Ми зверталися, подали 2 позови в суд. В одному позові це про відшкодування завданої шкоди. Судовий експерт порахував збитки. Ось. І другий позов про припинення будівництва і скасування всіх документів на будівництво. Телефоном коментувати ситуацію з будівництвом підприємець Олександр Іскрицький Суспільному Хмельницький відмовився. Пояснює це тим, що нині перебуває за кордоном. Я дуже пробачаюся зараз в Англії. Все, прекращаємо розмову, бо я за кордоном. Все. Андрій Полушкін говорить, ухвалою суду рік тому йому призначили будівельну експертизу, яка досі триває. Через це навіть за власні кошти робіт з відновлення на території він проводити не може. В установі, якій суд призначив провести експертизу, телефоном нам розповіли, що в межах досудового розслідування пояснювати про тривалість та деталі засобам масової інформації не можуть. Сам власник говорить, готовий відкликати судовий позов, якщо сусід відбудує йому стіну і дах і в подальшому будуватиме це на відстані. Діана Колесник, Віктор Кривий, Суспільне новини, Хмельницький. Thank you.
час дізнатися найважливіші спортивні новини від команди «Суспільний спорт». У студії для вас працює Юлія Пазенко.